Він сумує за близькими і понад усе хоче повернутися додому здоровим. Шестирічному броварчанину Богданові Кошелю близько місяця тому встановили діагноз гостра лімфобластна лейкемія. Завдяки зусиллям небайдужих Богдана перевели на лікування до Ізраїлю, але для цілковитого одужання йому необхідно пройти повний курс хіміотерапії. Коштує це понад 150 тисяч доларів. Таких грошей батьки не мають. Ще донедавна Богдан жив звичайним життям. Хлопчик обожнює спорт та активний відпочинок. Кататися на лижах навчився за лічені дні. У нас він талановитий, ну, можливо, тому що він народився на Пасху. Як говорила вчителька наша в кінці першого семестру, що Богдан входить в п'ятірку кращих учнів. Та півтора місяця тому усе змінилося. Він почав кашляти. Потім ми побачили, що в нього з'явилися лімфоузли. Спочатку з однієї сторони, потім з другої. Потім температура почала підніматися. Те, що починалося як звичайна застуда, виявилося тяжкою недугою. Хлопчикові поставили страшний діагноз – гостра лімфобластна лейкемія. Родина вирішила поїхати на лікування в Ізраїль, адже тамтешні лікарі досягли значних успіхів у боротьбі з цією хворобою. Лікування дуже складне. Його тривалість – мінімум 8 місяців. Це внутрішньовенна хіміотерапія. Потім ще рік і 4 місяці пацієнт повинен приймати таблетки хіміотерапії. Але це вже менш складна частина. 90% дітей, хворих на лейкемію, в нашій клініці повністю одужують. Разом з Богданом поїхала мама. Розповідає, переїзд дався непросто. Здесь чужая страна, чужой язык, непонятно все. Хоча ми вже так потихоньку, вот... приловчились, и так мы как-то общаемся. Английский, плюс иврит, плюс русский. В общем, мы уже научились друг друга понимать. Та ще складнішим завданням виявилася оплата лікування. Первый депозит нужно было внести, это 50 тысяч долларов, которые, к сожалению, очень быстро разошлись, буквально вот за полтора месяца с этого депозита у нас ничего не осталось. Еще на лечение нужно собрать около 100 тысяч долларов. Вот, как бы это очень огромная, можно так сказать, неподъемная сумма. Батьки змушені звертатися по допомогу до небайдужих, а поки що кімната Богдана порожня. На хлопчика чекають друзі та маленький братик. Богдан за ними теж сумує. З Ізраїлю надіслав кожному персональний малюнок. Привіт, я сумую. Дуже чекаємо Богдана. Я впевнений, що в нас все буде добре. І що це буде недовго, ну, хвороба буде недовго, вона повністю пройде. Ну і ми надалі будемо щасливими, такими, як були раніше. Катерина Сирикова, Сергій Услендер, Антон Готліб, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Богданові одужати може кожен. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.